Привіт, ви на каналі Побут, і у цьому відео ми розглянемо побутовий осушувач повітря Maxton MX 12 Smart. Даний осушувач має продуктивність по вологозбору до 12 літрів води на добу. При умовах, як і кожен компресорний осушувач, вологості 80% і температури 30 градусів. У цьому відео ми розглянемо осушувач ззовні, я розкажу про його особливості і характеристики, також покажу, як керувати на панелі управління, а якщо вам потрібно дізнатися, як керувати за допомогою Wi-Fi зі смартфона, ви можете знайти в іншому відео. Також на нашій сторінці Побут, на сторінці цього осушувача, нижче під описом ви можете знайти відгуки, реальні відеовідгуки наших клієнтів, які вже придбали даний осушувач. Maxton MX 12 Smart використовують в приміщеннях, які мають підвищену вологість. Це може бути невелике підвальне приміщення, де постійна сирість, грибок, пліснява, це може бути кімната, це може бути невелика квартира, невелике офісне приміщення, загалом до 35 квадратних метрів, якщо це житлове приміщення, якщо підвальне, то трохи менше, близько 20 квадратних метрів. Все залежить від того, наскільки до вас, наскільки ваше приміщення інтенсивно прибуває вологість. Також з даним приладом у вас не буде такої проблеми, як плачуть вікна, тобто не буде стікати конденсат, у вас буде значно швидше сохнути речі, буде повітря значно приємнішим і здоровішим, не будуть речі пахнути пліснявою, тому що це є все побічні ефекти від високої вологості. Якщо у вас вже збирається пліснява, запах затхлий, то це ознака того, що вологість надто висока, це більше 70%, і з цим потрібно щось робити. Дані прилади з цим цілком справляються. Тож, перейдемо до перегляду саме осушувача. Він поміщений в гарний білий корпус. На передній частині є логотип Maxton, і також є кільце, яке це LED-індикація, яке буде міняти свій колір в залежності від того, яка вологість у вас є в приміщенні. Якщо вологість надто низька, буде світитись синім кольором, нормальна вологість – зеленим кольором, і надто висока вологість буде світитись червоним кольором. Це здалека дає вам можливість швидко побачити, на якому рівні у вас є вологість в приміщенні. Зверху є чорна така вставка, панель управління, решітка, з якої виходить вже сухе повітря. За нею розміщений вентилятор равликового типу, який має два режими роботи. Саме вентилятор равликового типу забезпечує достатньо тиху роботу і хорошу продуктивність. На задній частині зверху розмістилась ручка для перенесення. І також осушувач є на коліщатах, також він може зручно крутитись в будь-яку сторону. Дріт достатньо довгий, близько 2 метрів, що дозволить вам зручно користуватися. Також решітка. Це багаторазова решітка фільтр, така нейлонова. Її потрібно регулярно раз у 2 тижні в середньому чистити, мити, для того, щоб осушувач зберігав хорошу продуктивність і продовжив термін експлуатації, щоб зберігався термін експлуатації. Бачимо, також є датчики вологості і температури. З цими датчиками осушувач розпізнає, яка вологість, і в залежності від того він вже включається чи виключається, як ви задасте по режимах роботи. Синій радіатор має покриття Bluefin, що забезпечує захист від вологості і тривалий термін служби. Також є додатковий радіатор, його ми тут не бачимо, саме цей ззовні, він охолоджується, на ньому збирається конденсат і пізніше стікає в бачок, або можна вивести також в каналізацію. Другий радіатор відповідно нагрівається, і у вас на виході вже йде повітря майже таке, як і заходить, ну, буквально на 1-2 градуси буде тепліше, ніж заходить, за рахунок того, що установка працює і дає додаткове тепло. Трошки нижче розмістився бак для збору конденсату. На ньому є індикація заповнення води. Це зручно дозволяє вам, не знімаючи бак, побачити приблизно, як інтенсивно вода наповнюється в бак. Ми зняли бак, чуємо про сигнала звукова індикація, також засвітилась світлова індикація. Це говорить про те, що бак наповнений. Тобто, якщо ми знімаємо, або якщо бак наповнюється, поплавок спрацьовує і
іде сигнал, осушувач зупиняється. Також є вже додаткова кришка від переливу. Це дозволяє зручно переносити, не розливаючи по дорозі цю воду. Але, як я казав, можна приєднати у патрубок трубку в каналізацію або в більшу тару і вже менше за цим часу слідкувати. По характеристиках, як я і казав, даний осушувач збирає до 12 літрів води на добу при певних умовах. І якщо вологість буде вже низька, скажімо 60% і температура 20 градусів або 25 градусів, то він буде збирати значно менше, як і кожен компресорний осушувач. Його вага складає 10,5 кг, рівень шуму складає до 35 дБ. Це достатньо тиха робота. Спожина потужність в максимальному режимі до 185 Вт. В режимі вже, коли він підтримує, то він значно менше буде споживати, ну, в принципі, як і кожен осушувач повітря. Бак, як я казав, 2 літри. Продуктивність вентилятора в максимальному режимі складає до 120 кубічних метрів повітря на годину. Ми розглянули осушувач ззовні, а зараз я покажу, як ним керувати за допомогою панелі управління. Запускаємо прилад. Одразу засвічується індикація. Червоним кольором показує вологість 68%. Відповідно, це є висока вологість і потрібно її опускати. З лівої частини є кнопка включення іонізації, а також блокування панелі управління. З даним налаштуванням вам діти вже не зіб'ють ваші налаштування і осушувач буде продовжувати працювати в такому режимі, як ви його налаштували. Тривалим нажаттям також можна відключити режим блокування. Кнопка Speed дозволяє вам регулювати швидкість вентилятора. В осушувачі всього є дві швидкості вентилятора. І ви вибираєте собі або тихіший режим, або більш продуктивний, він відповідно буде трошки шумніший. Кнопкою таймер ми задаємо кількість годин, через яку осушувач автоматично виключиться. Якщо би був осушувач виключений, і ви можете також задавати вже таймер саме на включення. Кнопкою Humidity, Hume Set, це Humidity Set, ви можете задати бажаний рівень вологості. Наприклад, якщо ми поставимо 40 або 45%, то осушувач до цього рівня буде опускати вологість і буде зупинятися. Якщо вологість буде підніматись, він автоматично знову буде запускатись і цю зайву вологу витягувати. Також є кілька ще додаткових режимів роботи. Це, можна сказати, був автоматичний режим. Є режим сушіння білизни. В цьому режимі осушувач переключає вентилятор на підвищені оберти і буде працювати постійно, незалежно від того, яка у вас є вологість. Також цей режим ще в інших приладах може називатись continuous, тобто тривалий, який постійно буде працювати. І останній режим – це нічний. В даному режимі осушувач переходить в вентилятор, переводить в тихий режим. Також індикація зараз буде трошки меншою, і осушувач буде підтримувати автоматично вологість 60%. Це дозволяє вночі йому набагато менше включатись, але навіть як він включається, він світитись не буде і буде працювати значно тихше за рахунок того, що вентилятор буде працювати на низьких обертах. Також є індикація наповнення баку, як я і раніше показував. Якщо ми бак витягуємо або я витягну, або вода наповнюється, я зняв бак, осушувач автоматично зупинився, засвітилась індикація червоним кольором, і прилад буде очікувати, поки ви поставите назад вже спорожнений бак, і через деякий час осушувач продовжить свою роботу. До речі, можливо, помітили, я тільки що витягнув бачок, але звукової індикації не пролунало. Ми не почули звукової через те, що осушувач в нічному режимі. Найбільш практичний режим – це є автоматичний, в якому осушувач буде підтримувати
бажаний рівень вологості. Задали 50% і ви вже практично його можете не пильнувати, ну хіба що виливати воду, чистити фільтр, але також можна поставити дренажний патрубок, дренажний шланг в патрубок, і тоді вода буде автоматично зливатись в каналізацію. Поки що це все по налаштуваннях. Як я і казав раніше, як налаштовувати саме осушувач для роботи по Wi-Fi, по мобільному пристрою, то ви знайдіть в окремому відео на нашому сайті. Також на даній клавіатурі ще покажу вам, як збивати налаштування Wi-Fi, якщо ви раніше підключались до однієї мережі, але вам потрібно зараз підключитись до іншої. Для цього ми маємо затиснути кнопку «Таймер» протягом кількох секунд. Бачимо, індикація Wi-Fi засвітилась, налаштування збились і осушувач вже готовий підключатись до нового роутера. Тож, ми розглянули побутовий осушувач повітря Maxtone MX-12 Smart. Даний осушувач виділяється тим, що він достатньо компактний, зручний, він є досить тихим. Це один з найтихших осушувачів на ринку. Його можна управляти за допомогою, ним можна управляти за допомогою панелі управління, а також за допомогою програми на смартфоні. Багато режимів роботи, гарантія 36 місяців, безкоштовна доставка по Україні. Це саме той вибір, який вам буде справді цікавий, і він буде надійний прилад, який прослужить дуже довго. З даним осушувачем у вас більше не буде проблеми високої вологості, не буде затхлого запаху, плісняви, конденсату на вікнах, тобто повітря буде комфортним і жити з ним буде досить приємно. Ви помітите результат одразу, буквально протягом кількох днів. Якщо у вас виникли питання або є сумніви, або вам потрібно допомогти підібрати осушувач повітря під ваше приміщення, то звертайтеся до нас за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми допоможемо підібрати вам осушувач, який підійде саме для вашого приміщення.